Про ситуацію на Сході та в Азовському морі говоритимуть на саміті Україна-ЄС. Він стартує у Києві за кілька годин. До столиці приїхали президенти Європейської ради Дональд Туск і Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. З президентом України вони обговорять безпеку, реформи та подальшу євроінтеграцію. Повідомляється, що за підсумками саміту ухвалять заяву. Йдеться про територіальну цілісність України, санкції проти РФ, засудження протизаконної видачі російських паспортів мешканцям ОРДЛО. Також підпишуть 5 двосторонніх документів, зокрема угоду про допомогу при Азов'ю. Дональд Туск приїхав до України напередодні і разом з Володимиром Зеленським вже відвідав Станицю Луганську.